У музеї історії Надвірнянщини відбулася виставка робіт Івана та Василя Остапіка та Зоряний Буртик. Сама назва виставки несе ім'я «Геометрія захисту». Розпочали захід зі слів модераторки Уляни Бошко. Ми хочемо представити вам передвеликодню виставку «Геометрія захисту». Наша культура, наші традиції – це, власне, те, що ми зараз захищаємо на Сході. Не буде цього, ми як нація просто зникнемо. І чим більше, чим краще ми це зберігаємо і передаємо навіть своїм майбутнім поколінням, тим швидше ми переможемо. На заході була присутня також і ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк. Теж своєю чергою підмітила, що людина схожа на Господа, коли творить. Бог створив людину на свою подобу, бо саме мистецтво показує те, що людина трошки може схожа на Бога тоді, коли вона щось створює. Дякую вам за те, що сьогодні організована ця виставка і що у передвеликодній час ви нам нагадуєте про те, що ми стоїмо під захистом нашого автентичного, давнього, старого орнаменту, цієї геометрії захисту, цього замкненого сварожого кола, яке завжди охороняло Україну, охороняє зараз і буде охороняти. Це надзвичайно важливий символ для нас, можна про неї багато говорити, але ці прекрасні люди розкажуть більше, як я. Про себе розповіла Зоряна Буртик. Зі слів жінки, вона дуже творча людина та багатогранна у мистецтві. Вона презентувала свої недавні роботи керамічного характеру, в тому числі і писанки. Взагалі, я як особистість, я дуже, можу так скромно сказати, дуже творча особистість. Такого немає в житті, що би я не любила. Починаючи із декоративно-прикладного мистецтва, це є і килимарство, і ліжникарство, і вишивка, і лозоплетіння, і кераміка. Хочу вас потішити своїми новими роботами. От щойно вчора із лакування виставка такої ось моєї писанки, щойно виготовлений. У Краснодворі була мистецька резиденція, і я приймала участь, мене запросили від Краснодвору. Я ось такого красення виліпила, і він сьогодні у нас присутній на нашій виставці. Дуже полюбляю ось таку хімічну завивку викручувати такими дрібними елементами на таких ось цікавих баранцях. Іван Остапюк розповів детальніше про колекцію Миколи Шкрібляка. Також розповів присутнім, для чого проводиться збір 10 певних писанок. До того ж, озвучив кількісну статистику наявних ескізів і скільки з них вже вишито. Тут представлена колекція листівок Миколи Шкрібляка, відомого колекціонера. Він відомий на цілий світ, тому що його колекції колесять цілим світом. І дуже багато інформації так само я отримую і від нього. Чому ми збираємо 10 писанок? А тому що потім у нас, я так запланував собі такий проект, що на основі 10 писанок будемо розробляти ось такі накидки для великодних кошиків стосовно кожного регіону. Наприклад, якщо візьмемо будь-яку область, будуть притаманні тільки писанки цього регіону і відповідно будемо підшукувати орнамент, вишивки, щоб поєднати ці писанки орнаментом знову ж таки різних регіонів. Ескізів є майже 400, вишитих на даний момент сьогодні є 238, ну і ще плануємо в Чернівці до 300 писанок, що будуть вже вишиті повністю. Також чоловік презентував глядачам виставки свою книгу-розмальовку, в якій можна вишити писанки по схемі, а його брат Василь розповів про тонкощі створення писанок у техніці квілінг та ще й до того на страусиному яйці. Вже вийшла у світ книжка-розмальовка. Символи української писанки. Знову ж таки, я тут беру десяток писанок. Чому десяток? Щоб можна на основі цих усіх ескізів вишити великодний килимок на кошик. Квілінг. Розумієте, це одна із так само найстаріших видів мистецтва. Це ще в 15-16 столітті у Італії і Франції цим займались монахи. А вже потім, згодом пізніше, десь 17-18 століття, почали вже цим займатися великі панінки, які мали змогу собі купити той папір, тобто нарізати самому. Бо прості люди, вони не мали часу займатися такою серйозною роботою.
На перший погляд, вроді здається, що то невелика робота, але якби ви знали, скільки часу вона забирає, це ну, приблизно на таку писанку йде 3 місяці часу. Присутній на виставці Василь Іроденко, пригадуючи свої роки служби, звернув увагу на важливості мистецтва як одного із засобів підтримки морального духу військового. Коли до нас приходили отакі твори дітей з розмальовками, з побажаннями і таке інше, я згадую, як ці твори зберігали той дух національний, як вони зігрівали, яку вони допомогу отримували військовим і всім, хто їх тримав в руках. І так само от творчість братів – це є сила, яка кріпить, яка кличе до звитяги, тому що це є любов до свого національного. Це є любов до традицій, звичаїв, а це є любов до своєї батьківщини, яка є рушійною силою у захисті своїх національних інтересів. Врешті-решт, тут потрібно дійти до логічного висновку. Писанка та її творення як частина мистецтва постійно еволюціонує. І як наслідок можна стати свідком ще небачених інтерпретацій давньої культури в унікальному баченні.